У Миколаєві поїзд переїхав чоловіка. Верховна Рада України прийняла закон про українську мову. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві поїзд переїхав чоловіка на станції Миколаїв по вулиці Дмитра Яворницького. Особу та вік померлого ще не встановлено. Тіло померлого направлено на судову медичну експертизу, встановлюється його особа та всі обставини події. Слідчим відділенням Інгульського відділу поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 276 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки на залізничному транспорті». Триває слідство. Сьогодні, 25 квітня, Верховна Рада України прийняла закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Таке повідомлення розмістили на офіційному веб-порталі парламенту. Законом визначено статус української мови як єдиної державної мови. Він передбачає обов'язковість її використання на всій території України при здійсненні повноважень органами державної влади та органами місцевого самоврядування, а також в інших публічних сферах суспільного життя, які визначені цим законом. Встановлено застосування державної мови в роботі органів державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій державної і комунальної власності. Закон не поширюється на приватне спілкування та релігійні обряди. Свої голоси за закон віддали 278 народних депутатів України з 450. Серед миколаївських народних депутатів законопроект підтримали Андрій Водатурський та Тарас Кремінь. Не голосували Ігор Бриченко та Аркадій Корнацький. Утримались Давид Макар'ян та Артем Ільюк. На засіданні Верховної Ради не були присутні Олександр Жолобецький, Борис Козир, Вадим Підберезняк та Олександр Лівік. На території Миколаївської загальноосвітньої школи номер 44 сьогодні висадили 52 дерева, 2 катальпи та 50 в'язів. Ініціатори, громадська організація «Крила», запросили до висадки миколаївця Вадима Серцева, який саджає дерева в Миколаєві з 1998 року. Опа. Надо было не до конца бутылку разрезать, она у меня раскрылась раньше времени. Воды очень много налили. Ну ладно. Вот катальпа, который мы сейчас сажали, это влаголюбивое дерево. Нужно при посадке. Ось катальпи, які ми тільки що саджали, це вологолюбні дерева. Потрібно при посадці поливати частіше, рази в 2-3, ніж в'язи. Ось в основному навесні і влітку викопую в'язи і саджаю. В основному в'язи. А вирощую на дачі всяке – катальпи, горіхи, каштани. Мої улюблені дерева, які я вирощую – катальпи. Швидко зростаюче дерево, красиво цвіте. Це дуже класний захід, мені сподобалось. Ми з моїми однокласниками висаджували дерева, ми посадили 4 дерева. Також я послухала, як правильно садити дерева. Ми допомагали дорослим і мені дуже сподобалось. У Миколаївському спорткомплексі плавальних басейнів «Водолій» розпочався чемпіонат України зі стрибків у воду серед спортсменів 2007 року народження і молодше. Змагаються 75 стрибунів з 9 областей України. Оцінює виступи учасників колегія з 3 суддів. Кількість нарахованих балів залежить від різних критеріїв. Прыжки оцениваются как? Стрибки оцінюються як? Вхід у воду, чистота виконання, складність виконання. Хто краще зробить, у кого складніша програма і хто частіше її відстрибає, той і виграє.
Хлопці стрибали з метрового трампліну. З 29 учасників кваліфікації до фіналу потрапили 8 спортсменів. У вирішальній стадії переміг 12-річний Кирило Болюх з Києва. Він отримав від суддів 306,9 балу. Каже, перемога далася легко. Був один стрибок, який більш складний для мене. Це 2,5 вперед, зігнувшись. І 2 стрибки у фіналі. Це 1,5 зігнувшись і 1,5 назад теж. Легкі стрибки. Їх головне – відпрацювати. Не надто вражаюче. Я вже звик перемагати у своїй групі. А в старших я – складно. 12-річний стрибун з Миколаєва Максим Мірза отримав 282 залікові бали. Цей результат дозволив спортсмену отримати срібну нагороду. Ділиться враженнями. Сьогодні за 10-бальною шкалою десь 7 з 10. Не дуже класно. Не виходили деякі стрибки, деякі виходили. 2 стрибки не вийшли в обов'язковій програмі. Ну і у фіналі один стрибок не вийшов. Третій призер чемпіонату – представник Києва Кирило Азаров. Говорить, намагався виконати найскладніші елементи. У фіналі я виконував 1,5 під себе, 1,5 повороти під себе, зігнувшись. І 2,5 оберти вперед у групуванні, і назад 1,5 оберти у групуванні. З першого разу точно добре не вийде. Треба тренувати, трохи складно. Програма представлена стрибками дівчат з 3-метрового трампліну і синхронні парні стрибки також у виконанні дівчат. Виступи продовжуються. Загалом чемпіонат триватиме 3 дні. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтесь у нашому наступному випуску о 17:00. На все добре, до зустрічі.